Чергове засідання у справі вбивства Михайла Глеби розпочали з допиту судово-медичного експерта. Саме до нього у сторони захисту був ряд питань. Зокрема, запитували щодо огляду тіла померлого та найголовніше про рани, які були виявлені у підозрюваного при огляді. Поніс на пальцях. На правих пальцях якої руки? Правий кисті на другому, третьому пальці. У підозрюваного виявлено поранення на фалангах двох пальців правої руки. У заключенні експерт припустив, що вони можуть бути від леза ножа. Ще одне питання по цьому випадку. Сама локалізація з спричинення даного тілесного ушкодження, це може бути поріз, це колота рана, це... Поріз. Може бути зроблена сторонньою особою, чи може бути зроблена, отримана внаслідок там, держуча руки, ножа в іншій стороні? Вона може бути отримана як сторонньою особою, так і тримаючи в руках інших прикладів. Це також можливе травмування. Також сьогодні допитали давнього друга підозрюваного, який повідомив, що у ніч з 5 на 6 січня до нього приходив підозрюваний, щоб позичити грошей. Проте розмова була короткою і дивної поведінки за юнаком свідок не спостерігав. Попросив вийти на вулицю, зрався з ним, запитав, чи для мене ті скажуть, що мені позначити на шайку, і що зараз мене там немає поршня, і на шайку. Це все ваше було розмови? Яка це година? Біля там. Сестра підозрюваного у залі суду продемонструвала смс-листування із колишньою дівчиною підозрюваного одразу після трагедії. Пройшла сутичка в кафе, і що він їм там погрожував. Я її запитала, чи було таке. І вона мені написала, що він багато разів ходив за ними, але нічого не погрожував, просто неадекватно вів себе. І вчора вони сиділи у барі Парсії, він дзвонив багато разів, щось говорив, і після того Міша відвіз її додому. І ще пішов в Асторію, і вертаючись додому, він останній раз звідси подзвонив. Оскільки ще залишились недопитані свідки, засідання перенесли. Дивна позиція захисника обвинуваченого, то що з їхньої ініціативи черговий раз відкладається справа. Я роблю висновок, що їм вигідно, що він перебуває в умовах ізоляції. Я сьогодні наполягав, щоб ми закінчили. Перейшли до наступної стадії, допитали би підозрюваного і могли перейти в дебати. Я на цьому наполягаю. Захист просив відкласти і знову тягнути час. На наступному судовому розгляді 8 жовтня о 9:30 будуть допитані інші свідки та підозрюваний.